Друзі, всім привіт! Я не знаю, з чого починати. Я з'їздив на цвинтар до нашого навідника, погребняка Дмитра. І, звісно, він вже був командиром гармати, але для нас він, як я завжди це казав і буду казати, він назавжди навідник нашого розрахунку. Це надскладно, це не передати, це місце сповнене дуже важких думок та трагізму. Але кожен українець, який, ну, насправді українець, він має відвідувати такі місця. Бо люди, які тут спочивають, це люди, завдяки яким сьогодні існує Україна. Звісно, з усіх боків нам сиплють новини, щось скоро знову відкривається Зара. Але єдині новини, які дійсно потрібно знати, вам можуть розказати люди, які ці новини створюють, не у студіях та офісах, а у посадках та окопах. А на цвинтарі ми бачимо ціну цих новин. Такі місця є у кожному місті та селі України. Так от, раджу кожному прийти та подякувати цим хлопцям та дівчатам, усім, хто загинув, захищаючи вас і ваші сім'ї, і усім, хто живий і продовжує захищати вас. Війна не десь там, мабуть, багато з вас вже забули, що було у перші дні, у лютому 22-го року. Так от, ситуація сьогодні, вона змінюється щогодини, і не треба думати, що ви усі в безпеці. Щоб дістатися Києва, рашистам потрібно день-два, і це неодмінно станеться, як тільки ЗСУ не зможе чинити опір. І це станеться тоді, коли відкриття Зари стане для вас важливішою подією, ніж донати на ЗСУ. Звісно, справа не в цьому бренді, я нічого не маю проти Зари, я узагальнюю. Я про те, що як тільки новини щодо дозвілля та відпочинку стають для вас важливішими, ніж підтримка ЗСУ, починайте будувати укріплення у себе у дворах, бо завтра вони знадобляться. Я сподіваюся, ви розумієте, що кожен день і кожна мить витрачена не на посилення обороноздатності України, це ставить хрест на вашому майбутньому. Бо ті, хто мав можливість, вони вже втекли, а ви не сховаєте. Тому якщо за якихось причин ви ще не у лавах ЗСУ, то допомагайте ЗСУ, інакше доведеться частіше зустрічатися в цьому місті. Клята війна, як вона змінила реальність? Я хотів би мандрувати на велосипеді і займатися геть іншими справами, але ми усі маємо те, що маємо. Я займаюся відновленням легені, яка завдяки лікуванню не працює належним чином. І ще я займаюся допомогою ЗСУ, бо це вже просто частина мого життя. І я нагадую, ми завдяки підтримці українців та литовців будемо продавати на суму більше 200 тисяч гривень обладнання. Зараз доїхали тільки принтери та картки пам'яті, ще в дорозі телевізори, монітори, потужні ноутбуки, роутери, мобільні та звичайні планшети, телефони. Дуже-дуже велика подяка усім причетним. Далі триває збір на чергове повнопривідне авто, яке буде допомагати ЗСУ і наближати таку ж дану перемогу. Кожному, хто хоче долучитися, наші реквізити у закріпленому коментарі. Ще є час, і кожен донат, він рятує чиїсь життя. Ви пам'ятаєте про це? ЗСУ рятує ваше життя, але так само і ви рятуєте їх життя.
Звісно, якщо ви хочете завтра прокинутись в Україні, та й взагалі просто прокинутись. Далі, і це важливо. Після Діми лишилося СТО, яке він вкладав весь час, сили і душу. Я пам'ятаю, що в березні 22-го, коли ми тільки познайомились з ним, ми домовились, що я обов'язково буду там обслуговувати авто. Але сталося інакше. Це СТО, це пам'ять, тому воно працюватиме і далі. Цим займається дружина, дідько. Мозок просто відмовляється вживати слово «вдова». Отже, Аня – це людина, яка весь цей час допомагала нашому розрахунку і яка продовжує допомагати нашому фонду. До речі, останнє, що ми передали у підрозділ розвідників – це тепловізор, який лишився після Діми і який Аня передала мені. Разом з нами вона підтримує усі наші проекти, тож запрошую усіх відвідати її СТО. Відвідати це СТО і поділитися цією інформацією з друзями. Це буде чудова подяка їй та Дімі. Посилання на СТО я додам в описі до відео. Також нагадую, тим, хто хоче допомогти і не має фінансової можливості, дуже допомагає поширення відео, коментарі та вподобай. Звісно, це не TikTok, і в моїх відео немає голених дівчат, немає цитат Стетхема, котиків, всього іншого. Але все одно, не сподіваюся, що мене дивляться ті, кому не все одно, що буде з Україною завтра. Саме для цих глядачів я і нагадую. Всі реквізити нашого благодійного фонду у закріпленому коментарі. Є номер карти, є посилання на банк, є IBAN для гривні та для євро. І ті, хто підписаний на сторінки нашого фонду в Інстаграмі та Фейсбуці, можуть бачити усі звіти, які ми регулярно викладаємо. Усі, хто ще не підписаний, посилання так само в описі до відео. Будь ласка, максимальний репост та розповсюдження, бо ви зрозумієте, що часу дуже-дуже мало. Бережіть себе, з вами був Міньйон.